Кліч Злата, учениця 6 класу Гвардійської гімназії Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області. Я хочу представити вам свій проєкт «Мої вірні друзі». Я розкажу про собак породи Акіто Іно і чому моя сім'я вибрала цю породу. Це спокійні і доброзичливі собаки. Вони охайні, називають мовчазні, бо вони ніколи не гавкають без причини. Акіто – гарний охоронець, вони завжди захищають свій простір та господаря. У них добрий вигляд, ще їх називають собака-усміхака. Акіто Іно – красива густа шерсть з м'яким підшерстям, яке періодично ліняє. Це трапляється двічі на рік. Розчісувати собаку потрібно не рідше, ніж раз на тиждень за допомогою спеціального металевого гребінця. Також потрібно чистити зуби та вуха. Раз на рік наших улюбленців оглядає лікар-ветеринар, робить всі потрібні прививки. Їдять акіти небагато. Вони полюбляють як сухий, так і вологий корм. Моя сім'я вибрала цю породу собак не тільки тому, що вона гарна зовні, а ще вона добра, терпляча та дуже гарний охоронець. Про цю породу собак навіть зняли фільм, який називається «Хатіко». Я раджу вам його подивитись.